І одразу хочу з вами обговорити тему і те, що висловили в офісі президента. Там от радник керівника офісу президента Подоляк заявив, що можливо за тим, що сталося сьогодні в Криму, стоять навіть самі росіяни. Можливо, це пішли сутички між ФСБ. І от відповідно, що хтось можливо навіть не просто так і підірвав цей міст. А от на вашу думку, чим могло це бути дійсно ось такою однією із причин того, що сьогодні трапилося? Та ні, звичайно, це конспірологічні теорії, це війни башен Кремля. І цього бути не могло, то що бути не могло. Ну, який би дурень зірвав там два прольота автомобільного цього мосту і там пошкодив, сильно пошкодив залізничний міст, щоб що? Щоб тепер їм важче було підтягувати війська, Кримський міст якраз обслуговував весь південь, ну, південне їхнє угрупування, Херсонське, Мелітопольське, Бердянське, все, що це на цих напрямках, тому що особливо ГСМ, ну, паливомастильні матеріали, да? І ми ж бачили якраз, що загорілось, ешелон з солярою, да? Загорівся у них на мосту під час вибуху. От, то легше все підвозить залізничним транспортом. Ви уявляєте, скільки бензовозів потрібно, щоб підвозити для їхньої техніки гарючку цим, там, ну, сухопутною дорогою через Маріуполь, Мелітополь, туди в напрямку Херсона. Та це ніяких там, ну, це все одно, що там відрами носить, знаєте. От, ну, це дурня. Не може бути такого. Тобто Росія сама собі в ногу вистрілити не могла. Це не міг зробити хтось там, ФСБшники, щоб насолити там армійським генералам. Тому що це, якщо б сплило, це б розстріляли. І такого, власне, ну це їхні такі ці теорії. Вони зараз будуть розказувати різні теорії. Для чого? Для того, що чим більше різних інформаційних якихось там, ну, вкидів, да, тим більше є дяді Вані із Рязані, про що поговорити там з дядей Вовою із Тамбова, да, про зачаркою, про різні конспірології, про те, а хто мог, а хто не мог, а може покурили, це ж теж, знову ж, як завжди у них, що не там покурили, що це просто випадковість, що зірвали, везли вибухівку і взірвали. От, але щоб там не було, це була атака з повітря Збройних сил України, чи диверсія це була, але це, ну, зрозуміло, що це, скажімо так, це партизани. Пане Вікторе, якщо ви говорите, що начебто це не можуть бути ось протистояння між ФСБ та військовими, а от буквально щойно з'явилася інформація від Головного управління розвідки України, і вони зазначають, що зараз у Москві розпочались арешти військових. Там розпочали комплекс заходів, і, зокрема, рух у центрі міста перекрили, зараз почали затримувати людей, і відомо про численні арешти, блокування військових, а натомість всі військові підрозділи по периметру Москви привели у підвищену бойову готовність. Це про що може свідчити? Тут можуть бути дві версії. Перша версія, що ну, це ми ж теж будуємо якусь інформаційну політику, в тому числі впливу на них. І це може бути інформаційна атака наша. Це може бути дійсно щось, що когось десь ловлять, але це не значить, що це пов'язано з Кримським мостом. Це може бути пов'язано з чим завгодно, з поганою мобілізацією. Ми ж не знаємо, кого саме ловлять. Може, це ловлять якихось воєнкомів, які там, ну, яких треба зробити стрілочниками, чи якихось армійських генералів, які треба зробити стрілочників, чи якихось генералів по тилу, які невчасно підвозять десь ще щось. Я не думаю, що це, ну, що це змова генералів для того, що зірвемо Кримський мост і Путіну доведеться там відступатися. Тут, якщо щось і буде, то це змова проти самого Путіна. Тому що, ну, всім, в кого є клепка в голові, там, в тому числі в Москві, вони розуміють, що Путін здаватися не збирається. От, тому що для нього капітуляція – це, власне, кінець фізичного життя його.
здавати владу комусь, передавати, як теж багато там говорять. А він зараз може передати владу знову Медведєву, як комусь там, якомусь там Стрєлочнику, Мішустіну, там, Пригожину, там, ну, не знаю, та хоч і Повєтки. Але це нереально. Чому? Тому що дуже багато історичних фактів свідчать про те, що той, хто відходить, от у нас найближчий, це Казахстан. От коли Нурсултан Назарбаєв відійшов, він думав, що він відійде, залишив за собою символічні посади, але що він буде стіні керувати. І що вийшло? Що його наступник його з'їв, його людей там половили, посажали або вони повтікали, і все. І стався такий тихий повзучий переворот. І таких прикладів 101. Так само колись були Хрущов і Маленков при Радянському Союзі. Путін, принаймні, він цікавиться історією, хоча як історик він дурачок, але принаймні історією дворцових переворотів він цікавиться, це точно. І він знає, як Хрущов і Маленков спочатку з'їли Берію із Жуковим, потім разом з'їли Жукова, а потім Хрущов з'їв Маленкова. А потім Хрущова самого з'їли вже Брежнєв і інша Камарілія. Да? І навіть сам Путін, він же ж при пам'яті, він розуміє, що коли він сам прийшов до на місце Єльцина, і була умова така, що єльцинські будуть зберігати свій вплив. І всі думали, що ось ми взяли Путіна, і Путін буде у нас свадібним генералом, а ми будемо править. Березовський, де тепер Березовський? Де оці Касьянови? Де оці Іларіонови? Вони зараз сидять за кордоном і там тепер дують уже там в українську дудку, там проклинають Путіна. Але ж вони думали, коли ставили Путіна, що вони будуть править. А він буде там весільним генералом. Але він потихесеньку освоївся, не зразу, і всіх їх з'їв. От, і так само він розуміє, що саме так буде з ним. Ну, поставлять там якогось слабака навіть, ну, Медведєв, да, там, спитий чудак. Але під нього якісь форсуються генерали і захочуть Путіна видати, сказати, це все Путін, ось нате його в Гаагу судіть, ми закінчуємо війну і давайте вертайте нам можливість продавати нафту, газ. Ми будемо далі діяти, в принципі, ось половину нафтової ренти ми ділимо на 140 мільйонний народ, а половину на 140 сімей, к примеру. От і все.